cidade. Né? Ти вже знов тут? Шляпу все пише. Я знаю його. Царю, і друг притечі спішив би прийняти хрещення слуги. Ради віків наших чоловіколюбче, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віки. Голос запишу пустиню той та дорогу Господню. Пройшов ти осуди виросло і прийнявши, і просив хрещення, не знавши ріха. Побачили тебе води і злякалися, затримті притечні закликав. Як світильне море просвітити світло, як слово море покласти руку на владику, освяти мене і води спаси, що ріки світу. Премудріс, книги пророки, Ісаї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете, хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте і веселіться мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед нас. Премудрість, пророки Ісаї читання, так говорить Господь, пустиня і суха земля, хай веселиться, нехай радіє степі, процвітає нарцизом, хай квітом процвітає і веселиться, нехай радіє радістю ликує, слава Ливану йому буде дана, пишність Кармелю та Шерону, вони побачать славу Господню, сяйво Бога нашого, зміцніть замліні руки, скріпіть хистки коліна, скажіть тимко, серце полохливе, будьте мужні, не бійтесь, ось Бог ваш. Помста надходить відплата Божа, Він прийде і спасе нас, тоді прозрять
у сліпих очі, а глухих вуха відтуляться. Тоді кульгавий, мов лень, підскочить, язик німов піснею озветься, бо в пустині ринуть води і в степу потоки, і вигоріла земля стане ставом, джерелами води край спрагли, барлоги, де вилежувалися шакали, стануть гущавиною з комишу та очерету, і буде там дорога чиста, дорогу ту назвуть святою, не пройде нею ні один нечистий, бо на лич їм буде служити, і недовки на ній не заблудяться, не буде більш там лева, та й звір ніяких хижий не ступить на неї, викуплені будуть там ходити, визволені Господом повернуться неї, прийдуть на Сіон з веселим співом, і вічна радість буде в них над головою, веселощі й радощі будуть з ними, а смуток і зітхання зникне. Премудрість, будьмо уважні. Премудрість. Діянь святих апостолів читання. Будьмо уважні. Того часу сповнишиш свій шлях, Іван мовив. Я не той, за кого ви мене вважаєте. Та он іде за мною, якому я негідний взуття розв'язати. Мужі й брати, сини роду Авраама, і ті між вами, що бояться Бога, вам послане оте слово спасіння, та мешканці Єрусалиму, і князі їхні не визнали його, і засудили його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи, і хоча не знайшли ніякої смертельної вини на ньому, вимагали у Пилата вбити його, а коли виконали все, що було про нього написане, знявши його з хреста, поклали до гробу, та Бог воскресив його з мертвих, і він багато днів являвся тим, що прийшли з ним з Галилеї в Єрусалим, які тепер свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам ту обітницю, що була зроблена батькам нашим, Бог її здійснив нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса. Будьмо уважні, мир всі, премудрість, будьмо уважні. Господь просвічення ми спасите, мій, кого маю боятись, кого маю боятись? Господь, захисник життя мого, кого маю страхати? Господь, просвічення ми спасите, мій, кого маю боятись, кого маю боятись? Премудрість. До коринтян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Братя, не хочу, бо щоб ви не знали, що ваші всі батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея у хмарі та в морі, що всі йшли їли ту саму духовну їжу, та всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, скеля ж був Христос. Алілуя, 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 алілуя. Голос Господь над водами загримів, бо слави Господь над водами великими. Алілуя, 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 алілуя. Що з тобою море, що ти кинулась тікати, і тобі, Йордане, що ти повернувся назад? Алілуя, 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 алілуя. Премудрість прості.
слухаймо святої Євангелія. Ми гир всім Духові Твоєму. Від Марка святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і духа, що я голуб, сходив на нього, і голос із лину з неба: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання». Слава тобі, Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове, силою діянням і приходом Святого Духа. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб незабаром був скрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника, і вчинив нас достойними обіцяних благ. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб вода ця стала даром освячення і спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб вода ця струмувала до вічного життя. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб вона проганяла всякі підступи видимі і невидимі ворогів. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, за тих, що черпають і беруть на освячення домів. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб була вона на очищення душі і тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, що сподобитися нам наповнитися освячення в оцих причастям невидимим діявлінням Святого Духа. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, що Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди. Господеві, помолімся, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, єдинородний Син, усущий в лоні очі, істинний Боже, джерело життя, безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити, осяй нашу думку святим Твоїм Духом і прийми нас,
що величання і благодарення приносимо тобі за відвіку дивні твої великодіяння і за спасенний твій в останні віки промисел, якому ти зодягнувся в наше немічне і бідне змішання і зійшов до міри раба ти царю всіх. Ти ще й рукою раба заснав хрещення в Йордані, щоб, освятивши безрішне водне єство, прокласти нам путь народження водою і духом, і щоб приладити нас до первісної свободи, празнуючи пам'ять цього божественного таїнства, молимось тобі, владико, чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних рабів твоїх, за твоєю божественною обітницею, водою чистою, даром твого милосердя, що прокання нас грішних над цією водою доброприйнятним було з твоєї доброти, і що благословення твоє було дароване їм і нам, і всім твоїм вірним людям на славу святого і почитуваного твого імені, бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення з безначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним твоїм духом нині повсякчас і на віки вічні. Троїце присущна, преблага, пребожественна, всесильна, всюди приявна, невидима, неосяжна, співтворна, розумних істот і словесних єст, надприродна доброто, неприступне світло, що просвічує всякого чоловіка, який приходить у світ, засяй мені недостойному слузі твоєму, просвіти мої мислені очі, щоб я осмілився оспівати безмірне твоє благодіяння і силу. Нехай буде добре прийнятим оце моє моління за приявних людей. Нехай мої прогрішення не перешкодять прийти святому твоєму духові, але дай мені неусудно кликати до тебе і промовляти нині, преблагий. Славимо тебе, владико, чоловіколюбче, вседержителю, предвічний царю. Славимо тебе, создателя і сотворителя. Славимо тебе без отця і з матері, і без матері від отця сущого. Бо в попередньому празднику ми бачили тебе младенцем, а в теперішнім совершенним тебе бачимо, совершенним і совершенного, явленого нашого Бога. Бо днесь настав для нас праздничний час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно празднують. Днесь, бо благодать Пресвятого Духа у виді голубиному на воду прийшла. Днесь незаходиме сонце засяяло, і світ осяється Господнім світлом. Днесь місяць співосвітлює світ ясним промінням. Днесь світловидні зорі світлістю сяєння вселенну украшують. Днесь облаки з небес росять дощ правди для людства. Днесь несотворений від свого сотворіння своєю волею рукополагається. Днесь пророки притеча до владики приступає, але трепетно пристоїть, бачачи Боже до нас ходження. Днесь йорданські води перетворюються на цілющі Господні пришестя. Днесь усе сотворіння таїнственними струями наповнюється. Днесь людські гріхи йорданськими водами омиваються. Днесь рай відкривається людям, і сонце правди осяюється нам.
днесь гірка вода, що за Мойсея Господнім пришестям перетвориться людям солодкість. Днесь ми ізбавилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Днесь ми від тьми визволилися, і світлом богорозуміння озорюємося. Днесь морок світу знищується явлінням Бога нашого. Днесь світлом просвічується все сотворіння. Днесь горнє з долішнім празднує, і долішнє з горнім разом розмовляє. Днесь священне і вельми голосне торжество, християн радується. Днесь знищується спокуса і пришестя, владишне прокладає нам путь спасіння. Днесь владика до хрещення поспішає, щоб звести людство до висоти. Днесь непреклонний своєму рабові преклоняється, щоб нас від рабства визволити. Днесь ми царство Господнє купили, бо царство Господньому немає кінця. Днесь земля і море мірську радість розділили, і мір веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і налякалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у виді голубині, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачачи, що невидимий став видимим, Создателя воплоченого, владику у виді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в плоті побачивши, і облаки голос видали, чудуючися світлу від світла, істинному Богові від істинного Бога, що приходить, бачачи владишний праздник десь днесь у Йордані, і його самого, що занурив у Йордані смерть проступку, і жало спокуси, і адів союз, і подарував світові спасіння хрещення. Тому я грішний і недостойний раб твій, про величності чудес твоїх, оповідаючи, пройнятий страхом, благально кличу до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає єдиного слова, щоб задовільно оспівало би чудеса твої. Великий ти, Господи, дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало б чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чудеса твої. Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, своєю владою держи створіння, і за своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло,
перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, ангельські хори вклоняються тобі. Ноки херовими і шестикрилі серафими, навколо стоячи й облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти, бо Бог сущий, неописаний, беззначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас. І сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственне лоно різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе, явленного, бо ти, Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, прославши з неба святого твого духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам Отче, чоловіко любче царю, прийди нині шестям святого духа і освяти. Сам Отче, чоловіку любче царю, прийди нині з шестям святого твого духа і освяти воду цю. Сам же, Отче, чоловіку любче царю, прийди і нині з шестям духа твого святого, освяти воду цю. Благодать спасіння і благословення Йорданове, і вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зцілення недуг, гупоубною для демонів, для супротивних сил неприступною і сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають її, причащаються, мали її на освячення дужі тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу. Бо ти, Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти, Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти, Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства від єврейських. Бо ти, Бог наш, що пробив скелю пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв справи людей своїх. Ти, Бог наш, що заїли водою і вогнем, визволив Ізраїля від омани Ваалової, самі нині, владико, освяти воду оцю духом твоїм святим. Самі нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Самі нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Торкаються до неї, і причащаються, і помазуються нею. Освячення, здоров'я, очищення, і благословення, і спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і охорони його під твоїм покровом у мирі. Даруй йому щодо всіх на спасення прощення і вічне життя, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами видимими, і невидимими,
славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім і духові Твоєму, голови ваші перед Господом схилили, Господи. От і освячення наше, і Тобі славу, благодарення і поклонення воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троєчне явилося поклоніння, Бородителя голосуючи Тобі, возлюбленим сином Тебе називаючи, і духу виді голубиню засвідчи твердість слова, явися Ти, Христе Боже, і світ просвіти, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Бородителя освічу Тобі, возлюбленим сином Тебе називаючи, і духу виді голубиним засвідчу тверді слова, яви. І чоловік. Thank you.
сталося так, що ось